Усім привіт! У минулому відео, коли ми готували яєчню з ТСЖ, у нас залишилися гриби. І сьогодні я хочу поділитися простим рецептом зимової заготовки. Трутовик сірчано-жовтий почистили, ретельно помили під проточною водою та нарізаємо соломкою. Заливаємо гриби холодною водою і ставимо варитися. Коли гриби закиплять, зменшимо вогонь та залишимо їх варитися 15-20 хвилин. Ну а зараз знімаємо піну, що утворилася. 15 хвилин минули. Перекладаємо гриби в кастрюлю. Промивати ми їх не будемо. Треба залити ТСЖ окропом, так щоб він покрив гриби. У мене все вже готово. Банки стерилізуються і вода закипає. Додаю на 1 літр води 1 столову ложку цукру, стільки ж солі. Варити маринад будемо 5 хвилин на середньому вогні. В кінці додаю 1 десертну ложку оцету і даю закипіти. Перекладаємо гриби максимально щільно в стерилізовані банки та заливаємо маринадом. Ці гриби залишаються такими же красивими, не втрачають ні форму, ні колір. Накриваємо банки кришками та закриваємо. Мариновані гриби – популярна закуска, яка подобається багатьом українцям. Її можна легко приготувати вдома, особливо зараз, коли почався активний сезон збору грибів. Перевернуті банки треба укутати та дочекатися повного охолодження. Трутовик сірчано-жовтий має тонкий смак і неповторний аромат. Так хочеться зберегти страви, виготовлені з ТСЖ, довше. У такій ситуації виходом є консервування, і тоді ви всю зиму зможете пригощати своїх гостей та домочадців чудовою закускою. Бережіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!